Запровадження віз Росією абсолютно можливе, як на мене, принаймні, наша політична сила на повному серйозі розглядає це питання і вважає, що можливо воно вже і на часі, оскільки робити далі вигляд, що відносини між нашими державами мають звичайний характер і в відносинах між Україною і Росією допустиме існування безвізового режиму, безконтрольного перетину кордону, це називається себе обманювати. Давайте дивитися правді в очі. Ми маємо справу з державою, громадянами держави, яка оголосила не без оголошення війни, фактично здійснює військові дії на нашій території, окупувала частину нашої території, здійснює заходи в рамках так званої гібридної військової кампанії, загребуючи будь-якими засобами, будь-якими способами. Існування безвізового режиму з Російською Федерацією фактично сприяє ворогу у здійсненні його планів в рамках гібридної війни. Це є правда. Під час прем'єрства Арсенія Петровича Яценюка такі ініціативи обговорювалися в Кабінеті міністрів регулярно. Єдине, було визнано, що пріоритет у питаннях визначення тактики війни належить президенту України, до чиєї сфери відповідальності відноситься і війна, і питання міжнародної політики. Тобто ми завжди вважали, як ви кажете, вже 2 роки, що це питання достойне обговорення. От ініціативи не було, тепер час уже, напевно, взяти ініціативу в свої руки, далі тягнути вже нікуди.